Закарпатські активісти, які вже третю добу блокують кордони в області, сіли за стіл переговорів з народними депутатами. З 11 запрошених нардепів від Закарпаття прийшли троє – Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват. Спочатку активісти висловили свою позицію. Беушне авто, ну аж ніяк не попадає в цю групу товарів. Ну так я фізична особа, чому я тоді зараз маю платити ПДВ? Власники транзитних авто не хочуть платити високі ставки, не згідні з штрафними санкціями, які будуть накладені на них в разі нерозмитнення автомобілів. Згодом активісти почали говорити про всі проблеми в державі, намагалися навіть ставити ультиматуми. Значить, Закарпаття не визнає, як Євросила та всі остальні, того закону. Значить, спокійно. Ну ми дійсно зібрались на діалог, так чи ні? Основна претензія активістів – законодавство про розмитнення нібито порушує Конституцію України. Відтак народний депутат Василь Петьовко запропонував звернутися до Конституційного суду. Обов'язково будемо і зараз будемо працювати, шукати юриста іменно конституційника, який перегляне, чи підтвердяться ті слова, що активісти сказали, що там є деякі норми, які порушують Конституцію України. Мій голос відсутній під даним законопроектом, тому що є велика кількість людей, яких інтереси даний законопроект не враховує. Пояснив свою позицію Роберт Горват. Каже, розмитнення – це фактично легалізація автомобілів. Інша справа, що закон суворий штрафами та цінами, тому, за його словами, нині потрібно зробити певні напрацювання. Будемо думати, будемо робити якісь подання, можливо, реєструвати законопроекти, які полегшать трохи, скажімо так, нагрузку фінансову на людей. Але ну я від себе можу сказати, що ніколи Верховна Рада не проголосує за те, щоб скасувати ПДВ чи скасувати мито. Можна погратися трошки з коефіцієнтом акцизу. Це реально. Однак три години розмови пропозиції лунають тільки від депутатів. Активісти кричать, закон потрібно відмінити. Та як ідей жодних. Згодом просто покидають стіни обласної адміністрації. Знаю одне і скажу вам одне, що всі люди, які тут стоять, і я в тому числі, не збираюся розмитнювати автомобіль за тим законом. Народні депутати кажуть, хоч конструктиву з активістами не дійшли, питання намагатимуться вирішити. Ми пішли в правове поле, ми сказали про процедуру, яка може потягнути за собою призупинення дії цього закону, але, на превеликий жаль, нас не чули і не хотіли чути громадян. Якщо насправді є такі, скажімо, шпаринки, за які можна зачепитись, то однозначно з нашого боку, я переконаний, що і Роберт Горват, і Василь Петьовка, ми будемо ініціаторами і підписанням такого звернення до Конституційного суду і будемо закликати наших колег народних депутатів також долучитися до підписання. Депутати пояснили активістам, закону бути, аби Україна розвивалася, працювала і потрібно сплачувати податки. Наразі спільне завдання – скасувати жорсткі умови розмитнення та стислі терміни для легалізації транспортних засобів, прописані в законі. Однак для цього потрібна спільна робота.